Глава п'ята Татарські бранці, що були в коші, зміркували зараз, що воно щось робиться, як тільки почули свистілку, а татарва кинулася до коней та зброї і вийшла з коша. Бранці догадувалися, що десь недалеко, мабуть, козаки, і в них блиснула надія. Що, може, їх визволять? Вони почули татарський бойовий клич і зараз побачили, як татари почали звивати свої шатри, запрягати вози і татарські гарби. Татари розмістили бранців за їхньою вартістю дівчат і малих дітей окремо, жінок і козаків теж окремо, усіх стерегли пильно і не розв'язували їм руки. Гіршу частину здобичі вели на мотузках рядом із кіньми. Бідні бранці були дуже змучені і мали велику спрагу. Коли татари розмістилися кошам, кожен бранець приліг на траві, де стояв. Між тими, що йшли пішки, був і Степан Судак, Павлусів тато. Без шапки і босий, в одній свитині, зі зв'язаними руками він приліг на траві. Татари кинули їм, як собакам в якоїсь паляниці, і кожен пішов до шатра. Степан не знав, що сталося з Ганною та Палашкою. не знав, чи вони живі, чи в неволі. Він волів би, щоб їх убили. При згадці про неволю в нього завмирало серце з болю така неволя гірше смерті, а він лежав тут безпорадний. Лежачи так, він сіпав з усієї сили мотуз та тим ще більше затягав вузол. Даремна праця. Степан повернувся боком, відтак догори спиною і, буцімто жуючи палиницю, став зубами розмотувати мотос. На його радість вузол попускав щораз більше. Степан оглядався на вартового і розмотував зубами вузол. У кінці почув свої руки вільними. Не встаючи з землі, він вийняв обережно з кишені ножа і найближчому товаришеві розрізав мотоз. Ніж пішов по руках, а вартовий татарин і не догадувався нічого. Поглянувши на бранців, що лежали в купі, не рухаючись, він пішов далі. Бранці, однак, не рухались, дожидаючи слушного часу. Та в тій хвилі пригнались у кіш кілька татар і почали щось балакати. Від того в коші наче загорілось, татари сідали на вози і вирушали з місця. Бранці посхоплювалися і гуртом скочили над берег ріки у комиш. За ними побігло багато й таких, що не встигли розв'язати рук. Татари бачили це, та не було часу їх ловити, вони втікали з тим, що осталося. Хто не встиг утекти, мусив тепер бігти, мов собака поряд із татарськими кіньми, а хто не здужав, тому зараз відрубали голову, якщо нагайкою не могли його підігнати. За хвилю осталося лише потоптане місце, де стояв татарський кіш. Утікачі сиділи тихо в камуші, боячись промовити слово. Вони не знали, напевно, що сталося. Може, ще поганці повернуться. Здогадувалося, що була зустріч із козаками та хто побідив. Настала темна ніч. Довкола було тихо, аж тепер заворушилися втікачі. Кожний, першого голову на коліна задрімав. Уже розвіднілось, як утікачі почули якийсь гамір. Усі прокинулись. Один підвів голову з камушу і крикнув Наші. Посхоплювалася на те місце, де стояв татарський кіш. Приїхали козаки недолі. Гей, козаки, братики, не дайте пропасти. Утікачі бігли прожогом до козаків, хапали, їх за стремена, і плакали з радощів. Хлопці гукав недоля нагодувати голодних. Козак. Добував в сторбини, що мав, і подавав. Коли б вас так передучора Бог приніс був, не було б тієї халепи, і хрещений народ не пішов би в неволю. Не журіться, догонимо. У цій хвилі скочив із коня Павлось і прибіг до батька. Таточку, тато, де наша ганна? Він обняв батька за шию і почав плакати. Пропала, синочку, пропала, говорив Степан, хлипаючи. Татарва піймала і Ганну й маму. «Маму – ні, її татарин убив, я бачив. А мене ж тату не пізнаєш, обзивається Петро. Степан не пізнав спочатку, а відтак обняв старшого сина. Сини мої соколи, ось де ми стрінулись. Гей, люди добрі, гукнув сотник. Хто хоче, беріть кони та зброю і приставайте до нас, нам ніколи час утратити. Небагато спасівчан вернулося додому. Хто сподівався кого зі своїх знайти, той вертався. Інші взяли зброю татарську і пристали до козаків. До них пристав і Степан. Йому не було до кого вертатися. Тепер недоля оставив. Одних козаків при таборі, а з другими вибраними погнався слідом за татарами. Слід був значний, бо татари їхали возами. І з тими козаками пішов і Степан. Він надіявся віднайти дитину. Козаки пустилися скоком, слід вів до берега ріки. Недоля послав більшу частину своєї сотні далеко вбік. Вона мала об'їхати колом і забігти татарам з боку. Так і сталося. Козаки наближались із двох боків. Вони бачили табір, мов на ладоні. Він тягнувся довгим ланцюгом понад берегом, наче повзла велика гусениця. Вози тягли воли, а татари по конях їхали з боку. Тепер козаки помчали з усієї сили. Татари побачили їх і зараз вирішили отаборитись возами, так як це робили козаки. Стали підганяти воли бетагами і заїжджати на боки, але було запізно. Козаки залетіли на них, мов ястроби. татари не вміли гаразд оборонятися, деякі з них по одному тікали та тих половили на аркан. Цілий табер з усім награбленим, добром попав у роки козаків. Степани з Петром розглядали поміж возами, де були бранці. На кількох гарбах знайшли кілька спасівських молодиці і парубків. А де Ганна? кричав Павлусь, ідучи слід за батьком. Немає, її, синочку, обізвалась одна молодиця. Ще вчора забрали татари всіх дівчат і малих хлопців на коні і погнали, мов чорти. Степан лише руками сплеснув. Павлусь рвав волосся з голови та страшенно плакав. Уся надія пропала. Татечку Петре просить пана сотника, хай накаже доганяти. Ми їх спіймаємо, певно. Боже мій, Боже, що з Ганою сталося, він ще дужче заплакав. Цить, Павлусю, так не можна, заспокоював Петро, у пана сотника інше діло, проте, хоч би хотів, не піймаєш вони дуже далеко. Хіба ж тату, так її нещасно залишимо без помочі? Так мусить бути, коли негоден інакше, каже батько, от ліпше нерви мого серця, не вона одна. Чому не можна? Ось ми три їдьмо в Крим, то її визволимо. А знаєш ти, братик, куди Крим, обзивається Петро, там усі три пропадемо і нас розлучать, та її не відшукаємо. Пропало. Павлусь затяв зуби і не говорив більше нічого. Уже надвечір надійшла решта козаків із табором. Настала ніч. Козаки полягали спати. Павлусь лежав між батьками і братом і хропів, в обозі затихло. Тоді Павлусь устав потихеньку, натягнув на себе кожушину, узяв сумку із сухарями в брата, його два пістолі, мішечок із кулями та ріжок із порохом. Прип'яв свою шаблю і пішов, несучи своє сідло на голові, поміж сплячих козаків, прямо до того місця, де паслися коні, знайшов свого коня і якомога найобережніше виїхав поміж горючі ватри вартових козаків у степ. Від'їхавши на таку відаль, що його кулею не досягне, він притиснув стремина коня та погнався голопом. Тепер поглянув на зорі і завернув коня на південний захід. Там і Крим лежить, думав собі хлопець, бо покійний дідусь показував йому частенько зорі на небі, по яких і серед ночі не заблукаєш, і хлопець добре собі запам'ятав. Дідусева наука стала йому в пригоді. Ось це великий віз», – повторяв собі Павлось, а ця зоря над нами то показує північ. Ну, навпроти неї мусить бути південь, і туди він поїхав. Коли Степан із Петром рано прокинулися, Павлуся не було, їх аж заморозило. Вони відразу здогадалися, що завзяти хлоп'я поїхало шукати сестру, а звідти, напевно, не повернеться, пропаде. Коли це сказали недолі, він говорив як хлопець із цього вийде цілий, то знайте, що з нього кошовий буде.